Чергову партію шевронів виготовляє у своїй майстерні дніпрянин Олександр. Чоловік каже, сімейну справу розпочали 6 років тому. Разом з дружиною відшивали для військових невеликі замовлення. Згадує, з початком повномасштабного вторгнення була невпевненість у завтрашньому дні. Долю невеликого підприємства вирішив випадок. У мене у пам'яті відклалося те, що після подій на острові мені дружина каже, що треба щось робити. Я почав малювати, намалював перший дизайн, доклав його до соцмереж, і у мене його замовили військові, які відшивали, не військові, волонтери, які відшивали плитоноски і пришивали їх на плитоноски. Переважна більшість замовлень – офіційні шеврони, які обов'язкові для військових, однак є і з родзинкою. Взагалі, шеврони на фронті – річ унікальна. Іноді навіть валюта. Виявляється, що лише 5% шевронів, які носять наші військові, є обов'язковими. Інші вони носять за власним бажанням. Це можуть бути персонажі улюблених мультфільмів, ігор та видатні постаті. Такі шеврони у своїй майстерні виготовляє і Олександр. Ось такий шеврон дружина замовляла для чоловіка. Йому дуже подобався цей мультфільм «Огі та Кукарачі». Але коли вони отримали шеврончик, сказали, що він якийсь добрий, треба його озброїти. Я подумав і озброїв його, щоб він був більш бойовий захисник. Додали декілька елементів, хлопцям дуже сподобалось. Та й без гумору наші захисники не обходяться. Ще був варіант, хлопці замовляли ось такі 2 шеврони. Там, здається, по 30 штучок замовляли. Один з написом «Рукожоп», другий з написом «Аватар». Я так розумію, це за якісь заслуги. Зараз в Олександра великий асортимент. Чоловік може створити шеврони, патчі, зробити вишивки на одязі та байкерські комплекти. Розказує, це простий і водночас складний процес. Аби виконувати замовлення якісно, придбав і нове обладнання. Після створення дизайну на комп'ютері і повністю налаштування його, дизайн переноситься до машинки, ми запялюємо тканину, підготовлену для вишивки, і запускаємо процес вишивки. Після вишивки вирізаємо шеврончики, обрізаємо всі нитки і отримуємо ось такий результат на виході готового шеврону. Загалом, каже майстер, з початку повномасштабного вторгнення виготовив вже понад 20 тисяч нашивок. Замовники задоволені. А з кожної роботи чоловік донатить на ЗСУ. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.